Успішний тест ракети SpaceX провели у США. З космодрому імені Кеннеді запустили апарат багаторазового використання Falcon 9. За легендою, він мав доставити вантаж на МКС, а потім повернутися на Землю. Що успішно і зробив? Це вже не перший успішний тест ракети багаторазового використання. Раніше її вже приземляли на морську платформу.